Вітаю глядачів онлайн-трансляції. Розпочинаємо наш традиційний брифінг при Рівненській обласній державній адміністрації. Сьогодні нашими спікерами є перший заступник голови РОДА Сергій Подолін та Доброго дня. Доброго дня, так. Та начальник управління охорони здоров'я Олег Євсяник. Вітаю вас, панове. В нас запитань сьогодні дуже багато від журналістів, тому пропоную одразу розпочати. Перше питання до вас, Олег Михайлович. Прошу. Журналісти пишуть, що мають інформацію, що хворий з Мощениці заразився від священика, який знаходиться на самоізоляції у Вельбівно. А він сам заразився в Почаєві. Також підтвердили, що інфіковані люди з Милятина контактували з хворими з Мощениці. Можете або спростувати, або підтвердити цю інформацію? Дякую за питання. Ми детально проаналізували поставлене вами запитання і можемо наголосити, що за інформацією, яка у нас є, офіційною інформацією, вище зазначені факти не підтверджуються. Дякую. Наступне питання до вас, Сергій Вікторович. Яка ситуація по зорі? Чи можна буде говорити про зняття пропускного режиму і коли? Який алгоритм дій зняття карантинних заходів в селі Зоря? Дякую за запитання. Основний критерій пом'якшення карантинних заходів – це є зменшення захворості і кількість одужуючих від цієї хвороби. Станом сьогодні у селі Зоря зареєстровано 85 хворих і 3 особи одужало. Мав розмову з селищною радою, спілкувався з приводу ситуації і поведінки населення на території. Є позитивна динаміка, що не так швидко збільшується кількість хворих. Тому, навіть зважаючи на цю статистику, у селі Зоря є пропозиція зняти КПП, контрольно-пропускні пункти, які сьогодні діють, звільнити дороги від перекриття блоками, які були, як мінімум 10 доріг було заблоковано, але карантинні заходи не послаблювати. При тому далі здійснюється патрулювання поліції громадськими формуваннями. Розгляд про пом'якшення карантину буде розглядатися після 22 квітня. Дякую. Наступне питання до вас, Олег Михайлович. Журналісти знову цікавляться щодо доплат медикам за березень. Пишуть наступне. Їх малий розмір пояснюють посиланням на наказ Мінсоцполітики від 2003 року, а саме пункт 1 під пункт 1.1 під пункт А. Однак в наказі МОЗ від 2 квітня, де є це посилання, вказаний не весь пункт А, а лише його другий абзац. В цьому абзаці вже не йдеться про нарахування доплат згідно з тарифною ставкою пропорційно до відпрацьованого часу. Тож чому чиновники посилаються на весь пункт А? Дякую за питання. Хочу зауважити, що обласна державна адміністрація, департамент фінансів, управління охорони здоров'я постійно проводить наради наради у першого заступника голови обласної державної адміністрації. Ми чітко вивчили нормативну правову базу, яка регламентує виплату та доплату заробітної плати. Крім наказу Міністерства охорони здоров'я 2 квітня, а також наказу Мінсоцполітики, ми керуємося листом роз'яснення Міністерства охорони здоров'я, в якому є чітке посилання на наказ Міністерства соціальної політики від 2003 року. Отже, закладами охорони здоров'я виплатено надбавки за надання медичної допомоги медичним працівникам, які працювали з ковід-пацієнтами, у березні місяці, наголошую, в розмірі 300% нарахування відповідності до відпрацьованого часу. Проте за нами залишається ще не вирішене питання, і ми очікуємо роз'яснення та нових нормативно-правових документів, які дозволять здійснити доплату, а ми готові до цього, і є наявний фінансовий ресурс медичним працівникам за березень місяць у розмірі 3 посадових окладів. Питання перебуває на постійному контролі облдержадміністрації. Дякую. Наступне питання теж до вас. Журналісти просять дати інформацію по перинатальному центру. Кажуть, що там мали тестувати всіх медиків. Які результати? Всі контактні медичні працівники, проведено тестування шляхом ПЛР-діагностики. Результати ПЛР негативні. Дякую. Наступне питання до вас, Сергій Вікторович. Воно трішки не стосується карантину, але все ж журналісти цікавляться. Чи планують на Рівненщині знищувати борщівник Сосновського цього року? Територія Рівненської області в цьому році будуть проведені такі заходи. Є програма 3 селищних рад. Це Шпанівська сільська рада. Чути мене?
Шпанівська сільська рада Рівненського району. Приблизна площадь, яка повинна оброблятись, це 5,9 гектарів. Також таку програму прийняла Велика Амелянська сільська рада, це 1 гектар, а також Корненська сільська рада в розмірі 1,5 гектара. Також боротьба буде з таким шкідником проводиться по мірі відростання, але починається з травня цього місяця і продовжується до липня у фазі одної-двох пари свіжих листків. Також боротьба з таким шкідливим явленням є і зобов'язані її займатися власники земельних ділянок і землекористувачі своїми власними зусиллями. Дякую вам за відповідь. Повертаємося до карантину. Журналісти далі цікавляться, чи пройшли ми пік захворюваності на COVID-19 і восени, чи не буде друга хвиля захворюваності. Олег Михайлович. Дякую за питання. Ми зараз маємо дещо показники, які говорять нам про стабілізацію ситуації з захворюваністю на COVID-19. Проте важко стверджувати, чи прийшли ми пік, чи не ви. Маємо також надію, що прийшли. Очікуємо і маємо надію, що якщо і буде захворюваність восени, то ми також на достойному рівні зможемо утриматися на таких показниках, які б дозволяли забезпечити зниження рівня захворюваності та поширення інфекції в епідемічний період. Проте черговий раз хочу наголосити, що поширення інфекції залежить виключно від кожного з нас, громадянина. Відповідальне відношення до встановлених алгоритмів, до встановлених правил, тільки це дозволить нам усім стабілізувати ситуацію і запобігти поширенню захворювань на території області. Дякую. Наступне питання до вас, Сергій Вікторович. Журналісти цікавляться щодо відкриття дитячих садочків, тому що інформація постійно різниця. Чи є якісь факти або пропозиції саме на Рівненщині? Рішення за запровадження карантину, а також вихід з нього, приймається Кабінетом міністрів України і є обов'язковим для виконання на всій території України. На сьогодні урядом запропоновано 5 етапів вихіду з карантину у випадку після 22 травня зниження захворюваності на території нашої держави. Відкриття дитячих садочків передбачається в 4 етапі, коли кількість захворюваних на території населеного пункту не буде більше, ніж 5. Після того тільки буде розглядатися питання по відкриттю садочків. Дякую. Наступне питання до вас, Олег Михайлович. Цікавляться про препарат Плаквеніл. Його мали привезти в область. І чи забезпечені пацієнти цим препаратом на сьогодні? Дякую за запитання. Давайте розділимо це питання на дві частини. Перше, це препарат Плаквеніл для лікування ковід-інфекції. Він у нас ще наявний із централізованих поставок. А от препарат для лікування інших захворювань, ревматологічних захворювань, на жаль, відсутній поки що в аптечній мережі. Ми очікуємо за рішенням уряду, що цей препарат увійде в програму реімбурсації «Доступні ліки», і тоді усі мешканці нашої області зможуть використовувати цей препарат у схемах лікування відповідно до призначень. Дякую. Далі до вас питання, Сергій Вікторович. Журналісти пишуть, що говорили про нараду цього тижня про роботу оздоровчих таборів. Коли вона буде і які пропозиції будуть розглянуті? Дійсно, це питання піднімали керівники установ, і була моя попередня відповідь, що ми проаналізуємо і якнайшкорше зберемо нараду з цього приводу, але ми провели консультації, і в зв'язку з дією обмежувальних заходів згідно карантину, засідання координаційної ради ми будемо проводити після того, як закінчаться карантинні заходи і будуть послаблені, як мінімум, після 22 травня. На сьогоднішній день рішення уряду по проведенню оздоровчої кампанії ще не прийнято. Як, наприклад, в минулому році була постанова в квітні, і оздоровлення вже розпочалось в травні. Отже, організація оздоровчої кампанії у 2020 році буде здійснюватися згідно рішення уряду і підготовки таких закладів до прийому дітей. Дякую. Наступне питання теж до вас. Прокоментуйте, будь ласка, можливість оздоровлення на базі Хрінницького санаторію торф'яними грязями урочища Вичавка.
Нещодавно там був голова ОДА і говорив про можливість залучення до відновлення бази санаторію інвесторів. Чи є вже конкретні інвестори, на яких умовах це інвестування має бути, якого це часу перспектива і якщо інвестора раптом не буде, що тоді? У 2000 році Українським науково-дослідним інститутом міста Одеси здійснена оцінка торфових родовищ на території Хрінницького водосховища. Дійсно, згідно висновків цієї комісії, вони, торф'яники, є кондиційними для лікування застосування як органів травлення, первинних судин, органів дихання, шкіри і очей. Використовувати такі грязі родовищ в лікувальних цілях вичавки планується на базі дитячого санаторія Хрінники. Як інформував директор, вони відповідно і розробляли вже попередній проект, тому що в таких випадках заклад повинен працювати цілодобово. Вартість такого проекту, як мінімум 8 мільйонів гривень, це є, потребує, звичайно, залучення коштів, залучення інвестора. І дійсно Рівненська і районна обласна адміністрація розуміє, що торфові грязі родовища Вичавка в Демідівському районі є туристичний магніт медичний, який може залучити в нашу область багато потенційних медичних людей, які займаються медичним туризмом. Тим більше, що родовище Хрінники знаходиться в прекрасному чисто екологічному місці. Відстань від міста Рівно 90 кілометрів, від Луцьку 50 кілометрів. І це є зручно, як мінімум, два обласних центра доїжджають дуже в короткий термін до такої бази. Що стосується пошуку інвесторів, ця робота тільки розпочата. Ми на сайті обласної державної адміністрації інформуємо сьогоднішню подію і відповідні консультації і пропозиції будемо залучати, враховувати, обговорювати і шукати рішення. Наше завдання, щоб ці речі, які сьогодні позитивні є, в тому числі і в цього родовища, яке може лікувати наших громадян, були оперативно відпрацьовані і по можливості здійснено там і відпочинок, і лікування таких людей. Дякую за відповідь. В нас залишилося ще 4 запитання. Одне до Олега Михайловича і 3 до вас, Сергій Вікторович. Я думаю, що розпочнемо спочатку з медичного запитання. Це швидше до Сафонова, але все ж таки, Олег Михайлович, думаю, ви нам дасте відповідь. Журналісти цікавляться. 851 зразок перевіряють в обласному лабораторному центрі. Чому так багато? Звідки взялися стільки підозр? Це переважно медики, які зобов'язані проходити ПЛР-тестування, хворі з симптомами коронавірусу чи контактники? Скільки часу лабораторії треба, щоб перевірити таку кількість зразків? І нагадайте ще, будь ласка, скільки триває ПЛР-тестування, тобто скільки часу займає отримання результату в лабораторії? Дякую за питання. Почнемо з переліку, кому потрібно проводити такі обстеження, відповідно за медичними показами. Все це, всі ці позиції, що ви назвали в запитанні, ці пацієнти, ці контактні, ці медичні працівники, ці хворі з підозрою попадають під обов'язкове тестування. Крім того, хочу наголосити, що у нас виникло ще питання проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які госпіталізовуються у плановому порядку в лікувально-профілактичні заклади 2-го і 3-го рівня. Отже, це ще на порядок збільшує кількість проведення таких необхідних обстежень та досліджень. 851 зразок знаходиться на лабораторному центрі. Проте ми чітко знаємо, що в нас в області працює 2 ПЛР-лабораторії. Це в обласному лабораторному центрі, а також в центрі громадського здоров'я комунальному закладі Рівненської обласної ради. Середня потужність нашого одного і другого центру складає 500 обстежень на добу. Проте ми працюємо зараз лише у 2 зміни, і в разі виникнення такої необхідності ми можемо розширювати роботу наших лабораторій до круглодобового режиму в режимі 24/7. Але ми проаналізуємо ситуацію, чи буде такий наплив і в подальшому. Ми питання забору, діагностики, ми контролюємо. Щодо часу, який триває ПЛР-діагностика, таке об'ємне і широке запитання. Якщо взяти від часу забору мазка до проведення результату, це певний період. А власне, щодо діагностики в самій ПЛР-лабораторії,
Це триває до 6 годин. Це виділення вірусу, а потім його ідентифікація. Отже, загальний час приблизно для проведення комплексу обстежень складає 6 годин. Дякую за вичерпну відповідь. Сергій Вікторович, три останніх питання до вас. Так, розпочнемо з того, що останні інформації, як зазначають журналісти, про порушення карантину після послаблення обмежень, яку ви розповідали, казали, що таких порушень не зафіксовано. Яка ситуація нині і що робитимуть з порушниками, якщо таких будуть виявляти? З метою запобігання поширення коронавірусу головним управлінням Національної поліції в Рівненській області було доручення про створення мобільних груп. В мобільні групи входять працівники райвідділів поліції з залученням органів місцевого самоврядування, представників протслужби. Таких бригад в області створено порядка 22 бригад. Кожен день вони здійснюють середня статистика виїздів до 35 виїздів відповідними інспекціями. Що стосується об'єктів перевірки, то з початку карантину було складено 179 протоколів, припинено 23 заклади, в яких виявлені порушення. Що стосується запитання спочатку послаблення карантину, тому що таке запитання було вчора на брифінгу, ми консультувались і нас інформувала поліція, уже складено 7 протоколів. Дякую за відповідь. Наступне запитання. Зі щоденних звітів за останній тиждень прослідковується певне збільшення кількості хворих у кількох селах Рівненського району, зокрема Клевані, Корнені, Городку. Яка там ситуація, цікавляться журналісти, чи є припущення щодо джерел інфікування, чи не будуть там встановлювати КПП і чи є ще в області села, де прослідковується вогнище захворюваності на ковід? Сьогодні на території Рівненського району в Корнені, за останніми даними, 7 хворих на коронавірус. Що стосується СМТ Клевень, 18 хворих, а також 13 інфікованих в селі Городок. В основному це сім'ї лікарів, які працюють в обласному медичному закладі, а також в центральній районній лікарні. Сьогодні ми повністю контролюємо переміщення, ізоляцію, можливе переміщення, але всі люди знаходяться на обсервації. Міська влада, органи поліції контролюють знаходження дійсно хворих в своїх домівках. Серед них, слава Богу, немає важких хворих. В середньому хвороби середній і легкій формі протікають. Консультувались з місцевим керівництвом сільських, селищних рад і ОТГ. Я думаю, що сьогодні ті заходи обмежуючі, які були введені з 11 травня, вибачаюсь, достатні на території тих населених пунктів. Ми на наступній комісії, яка відбудеться в районі, голова адміністрації, думаю, проаналізує ситуацію, прийме рішення, але поки що блокпости ми не встановлюємо, чисто вивчаємо і контролюємо ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Дякую. І останнє запитання від журналістів. Хто встановлював ціни за день для перевезень лікарів, обласна адміністрація чи Кабмін? І якою має бути ціна для перевізників спецрейсів? На сьогоднішній день угоду з перевізником укладає той лікувальний заклад, підвіз лікарів, яких потрібно здійснювати. ОДА тільки регулює і координує маршрут. Також ціни по перевезенню не більше, ніж до карантину для кожного працівника. Що стосується рентабельності таких маршрутів, дійсно, ми спілкувалися з перевізниками, вони є нерентабельні. Тому при нагоді хочу подякувати свідомим нашим громадянам, власникам маршруток, які в цей нелегкий час, навіть в збиток, допомагають доставляти наших медичних працівників до наших медичних закладів. Щиро вам дякую. Дякую вам за відповіді. Це було останнє питання на сьогодні. Нагадаю, нашими спікерами були перший заступник голови РОДА Сергій Вікторович Подолін та начальник управління охорони здоров'я ОДА Олег Вівсяник. Це був наш традиційний брифінг. Наступний відбудеться вже завтра, в п'ятницю, о 14:30. Чекаємо ваших запитань традиційно до 13:00. Пам'ятайте про карантинні обмеження і бережіть себе. До побачення.